Крымско-татарский язык, он в особом статусе, как статус коренного народа, и он прописан в многих законах, в том числе в законе о телевидении, где, в принципе, он иногда замещает понятие, как, ну, не государственного, а официального украинского, входит в эту квоту, скажем так. Достаточно ли это для того, чтобы кримськотатарський розвивався? Власне, в цьому законі теж вказано про те, що щодо кримськотатарської мови на телебаченні, і що телеканали чи радіоефіри можуть вестись мовою корінних народів, але має бути ця квота в 30% для того, щоб також звучала українська мова. Очевидно, і я це вже чув від багатьох експертів щодо того, що буде розроблена окрема постанова щодо кримськотатарської мови не тільки на телебаченні, не тільки в медіа, а ще стосовно в школах. Як на мене, взагалі вивчення мови, воно має бути в комплексі. Медіа – це один з інструментів, але, очевидно, важливо розвивати і започатковувати чи курси, чи навіть класи кримськотатарської мови в першу чергу в школах. Бо звідти вже дитина буде, з однієї сторони, якщо це кримсько-татарська дитина, буде вчити мову, буде знати мову, окрім того, що вона її вчить вдома. Більше того, вже в університетах, на щастя, в нас є декілька університетів, де викладають кримськотатарську мову. Тобто це має бути в комплексі. Одних університетів недостатньо. Це має бути викладання, починаючи з молодшого віку.